Великий стінопис, де зображені сцени з Біблії, хрест із зображенням Туринської плащаниці, сцени з хресного шляху. Так розписані стіни каплиці. Їх автор – художниця Августина Красій, яка навчалася у Львівській академії мистецтв. Каже, велика ікона на стіні – це копія, але кожен митець має власний почерк, тому залишає свій слід. Робота тривала півроку. Це є копія ікони з Томаса в Галилеї в Ізраїлі. Погодував свої благодаті. Ну, важко тільки тому, що ти як митець не можеш виразитися, це копія. Розпочалося дійство святої месою за загиблими під час репресій. За словами настоятеля парафії Святої Анни, єзуїта Генріха Дзядоша, радянський тоталітарний режим забрав життя мільйонів жертв. Каплицю побудували в знак пам'яті про тих, хто постраждав за свою віру. Були такі два роки, 1937 і 8 до війни, де шефом właśnie НКВД був Мікołaj Єжов, який видав розказ 00485, тим розказом було, метою цього розказу було уничтоження якнайбільшої кількості Поляків. І в тих роках загинуло до 200 тисяч Поляків. В тих двох роках 37-38. І ми є власне на територію тієї парафії, яка дійсно є парафією мучеників. За словами Генріха Дзядоша, тоталітарна система вчинила з людьми так само, як Понтій Пілат, що відправив Ісуса Христа на смерть. Тому сцени хресного шляху нагадують про життя в таборах у засланні. За словами настоятеля, на зображеному Великому Хресті записані 1500 імен жертв з 4 місцевостей Хмельницького району. А це Гречани, Плоскирів, Шаровечка та Мацьківці. Леся Боровець, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.